Так, слідственний експеримент номер 9, кажеться. Кому присвячена ця монета і який її номінал? Можна взяти в руки, покрутити з усіх сторін, там як хочеш. Не знаю. Контужено, мако. Це професія. Це не там, типа, письменник, ну, то есть не якоїсь людині конкретно, а професії. Комбайнером? Ні. Чо? Я откуда знаю? Похоже на подсолнух, собирають. Ну, це подсолнух, да, це зображення соняшника. І зв'язано з професією? Да. Соняшник, професія. Професія. Предлагаю варіанти. Якісь металурги. Зв'язано з підсолнечним маслом. Сонячною олією. Якась металургія. Ні. Копалини корисні. Ні. Шахти. Ні. Сонячник. Що в нас сонячник? Не прив'язується до сонячника. Не прив'язується до сонячника. Любовниці якоїсь. Так, професія. А що це не професія? Сільське господарство. Ні, не сільське, ні. Сонце. Підсолнух, ну, як сонце. Символізує сонце. А ви знаєте? Ну, звісно. Я ж описання читав, я все, типу, знаю. Ну, якби знаю про неї. Но мені просто цікаво, ну, я не знаю, хто угадав би іменно так, не знаючи взагалі, кому вона може бути присвячена. Не прив'язувати до підсолнуха. До аграрного сектора взагалі. Ну оце що таке? Покрути. От тут, кстати, зашифровано то, кому присвячено. На, тут? З цієї сторони, так. Да. А, мабуть, коли крутиться, щось написано? Я не бачу. Да? Мені що-то постоянно в правильному направлені ваше мислення. Ні, не ши. Щось написано. Воля. Герб України новий, що ні? Ну, це одне із стилізоване зображення тризуба, правильно. Угу. Ну, похоже, так. Да. Якщо от так, так? Да? Поломаний герб. Ні, ну це, типа, художник так бачить. Ламають нашу країну. Наші соняшники. Да. Що? До перемоги, соняшники. Ні, професії. Професії. Може, люди, які працюють з сонячними дітьми? Ні. Ні? А що ж це тут написано? Йо-моє. Ну, не написано, зашифровано, скажімо так. Врачам? Ні. На їхній почерк похоже. Що нічого не поймеш, да? Так. Не знаю, не знаю. Дівчатки, які предположили. Тут була правильна ідея, типа написано, типа зашифровано щось написано. Ну, соответственно, тут написано не прям чітко там, типа, кому присвячено, а якось воно завуалірована. Якось, мабуть, треба крутити, і воно якось показує. Да, ну, якби під різними кутами дивитися на оцей бік монети, скажімо так. Ши чи ти? Варіанти ще. Оп. Оп. А, може, ці мореплавателі? Що мореплавателі? Є. Моряка? Ні. Ши. Ну, це монету випускав Національний банк України, то це не на букву Є, схоже. А на що? Ну, в нас да. Немає. Ну як, і в нас є, тільки воно не так зображено. Електрики, блін. О! А при чому тут електрики? Енергетики. Енергетики, так, а що енергетика? А тому що вони відбудовують. Відбудовують те, що нам розрушили. А підсолнух це що? А це, ну це типу так зображено, це сонячні електрики, основному... які освітлюють Україну. Ні, тут неправильно. Чого зображений сонячник?
Бо взагалом у нас електро наше сеть, да, в полях, де ростуть соняшники. Тобто вони поремонтували оці люди, да? Напитують сонце. А потім пішли, поклювали насіння. Чітка ідея. Круто, да? Дякую за увагу, до нових зустрічей в ефірі.